Виходячи з тої інформації, яку було анонсовано Міністерством внутрішніх справ, а інформації було небагато, поки що ясно тільки те, що сам законопроект буде в розробці до липня 2020 року. І з тої інформації, яку вони дали, це те, що технічне обслуговування газобалонного обладнання буде проводитися раз на 2 роки, за виключно тих випадків, якщо у системі газобалонного обладнання буде якась складова частина, яка потребує більше ранньої заміни або технічного обслуговування. Тоді крайня дата обслуговування буде стояти іншою. А так, в принципі, в середньому буде для всіх автомобілів, по крайній мірі для більшості, це термін 2 роки. Пишіть в коментарях, чи цей законопроект буде правильним, чи він потрібен для українських автомобілів і автомобілістів, наскільки це нова корупційна схема, вірите ви чи не вірите в те, що буде покращення за допомогою даного законопроекту. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал і не забуваємо переглядати наступні мої відео. На все добре!